Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. 14 глава Марка, з 3 по 9 вірш. І як був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду, і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились між собою. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш, ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: «Лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те вона зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї». Сьогоднішній уривок вже нас підводить до днів перед зрадою, коли Юда зрадив Христа, і пізніше він був схоплений і розп'ятий. Церква, немовби, нам показує цей уривок, щоб показати, до чого ми готуємося, в якому дусі, в якому світлі ми маємо його проходити. І центральною фігурою сьогоднішньої розповіді, власне, є жінка. Що цікаво, що Марко не називає імені цієї жінки. Він не описує її історії. Він немовби залишає її історію, її біографію на задньому плані, але натомість наголошує на самому жесті. Бо цей жест, який вона чинить, він є дуже особливим, бо миро, чи нард, чи пахучі олії виливалися на голову тільки певним категоріям, так би мовити, населення. Тобто царям, яких помазували, пророкам. І це означало, справді, сходження цього Божого Духа на особу, яка мала дуже важливу функцію, дуже важливу місію. Але також в цьому жесті є щось дуже особливе. Це надзвичайна щедрість жінки, яку Христос оцінює. Бо насправді, як говорять дослідники, така банка чи пляшинка цього мира, вона коштувала в ті часи близько або й понад 300 робочих днів. Тобто людині потрібно було майже цілий рік працювати, щоб це купити. І ця жінка дуже довго до цього готувалася. Ми не знаємо її передісторії, але приготувавшись і купивши, вона приходить і все виливає на Христа, причому і на його голову. І, власне, учні починають ремствувати, бо вони бачать в цьому величезне марнотратство. Вони бачать, що це можна було продати, а гроші віддати бідним. Євангелист Марко, знову ж таки, нам не каже, хто з учнів найбільше ремствував. Можливо, це був навіть Юда Іскаріот, котрий і тримав цю калитку, який тримав, так би мовити, бюджет колегії 12-тьох. І він перший був зацікавлений в тому, щоб чим побільше коштів туди поступали, бо він, як говорить нам інші Євангелія, діяв з ними і робив так, як бажав. Їх використовував на свої власні потреби. Але в цьому випадку Христос показує і наголошує, що справді бідні в церкві, вони будуть присутні, їм потрібно допомагати. Будуть завжди ті, хто буде цієї помочі потребувати, і про них варто не забувати. Але також оцей момент, він має прочий жест. Це є жест, що Христос готується до дуже важливої місії. Він готується до місії як цар, як пророк і, зрештою, як і священник, щоб віддати своє життя. Віддати своє життя за всіх тих, хто є за столом, і всіх, хто не є на цій зустрічі зараз в Витанії. І що цікаво, що в останніх віршах Марко підкреслює, що всюди, де буде проповідувана ця Євангелія, про цю жінку будуть оповідати. І таким чином, зробивши дуже один маленький крок, дуже такий, як би сказати, екстравагантний крок, але ця жінка зробила щось, що мало і пророче значення. І таким чином, часом наші найменші кроки, наші дуже прості рішення, вони насправді можуть бути дуже важливими. Вони для інших можуть бути свідченням, вони можуть бути підтримкою і тим, що дозволить їм по-іншому подивитися на цей світ. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направо, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.